Добрий вечір. У столиці 19-та. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студію Олекса Кіпкала та Ігор Бондаренко. І зараз говоритимемо про такі події. Скромність народного обранця. Депутати у Верховній Раді саботували розгляд законопроекту про подачу чиновниками електронних декларацій. Очі в небі. Армія отримала перший український безпілотний комплекс. Щоб попередити епідемію грипу в Києві, школи будуть зачинені майже тиждень. Годі, гаяти час у чергах. З карткою киянина можна оплатити за комунальні послуги через інтернет. Але спочатку до подій на фронті. Проросійські найманці не припиняють обстріли наших позицій в зоні проведення АТО. Впродовж минулої доби противник 44 рази відкривав вогонь по українських військових. Внаслідок обстрілів жоден воїн не загинув, один боєць поранений, повідомляють в адміністрації президента. Якщо на Луганському напрямку триває затишшя, то на Донецькому обстріли не припиняються. Тривають бойові дії низької інтенсивності, однак по всій лінії фронту. Активно працюють ворожі снайпери противника, зокрема в районі Донецького аеропорту та Світлодарської дуги. А у Пісках відбувся танковий обстріл наших позицій з боку незаконних збройних формувань. На Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші лише у Мар'їнці. При цьому важке озброєння з боку бойовиків не застосовувалося, однак відбулося два снайперських обстріли. Збройні сили отримали перший сучасний безпілотний комплекс вітчизняного виробництва. Його розробили фахівці «Укроборонпрому» спільно з науковцями КПІ. Комплекс складається із трьох безпілотників і системи управління. Апарати можуть літати зі швидкістю до 120 км на годину та на максимальній висоті 2000 метрів. Тривалість польоту до 2 годин. Технічні деталі у Вадима Ярошенка. Малопомітні та захищені від перехвату. Безпілотні літальні апарати, створені силами вітчизняних фахівців, призначені для ведення повітряної розвідки. Можуть знаходити ціль на землі, її ідентифікувати та передавати координати військовим для подальшого знищення. Для этого самолет оснащен контейнером целевой нагрузки, который в базовой версии находится камера день-ночь, то есть которая позволяет работать как в дневных, так и в ночных условиях. Камера способна масштабировать оптические изображения до 10-кратного оптического зума, что позволяет после идентификации цели приблизить изображение и точно распознать, что именно это находится. Безпілотник запускається з руки та після завершення бойового завдання опускається на парашуті. Завдяки встановленим каналам незалежного зв'язку літальний апарат захищений від ворожої атаки. Аби його придушити або перехопити, необхідно одночасно погасити 3 з 4 наявних каналів, які ще розміщені на різних частотах. Требується зосередоточення дуже великих мощностей і дорогостоючих елементів РЕБ в одній точці для перехвату одного БПЛА. А цей БПЛА класу міні, він розглядається як масовий, тобто він закриває полосу фронту 50-100 км. Від ідеї до випробування першого зразка фахівці «Укроборонпрому» та науковці КПІ витратили 200 днів. На реалізацію ж проєкту серійного виробництва пішло менше року. Тут результат роботи, ще раз, цілого ряду державних інституцій. Це робота науковців, це робота производственників. «Укроборонпром» – это 80 тысяч людей, 80 тысяч сотрудников, которые работают. Это работа военнослужащих. И сегодня эти беспилотные летательные комплексы пойдут в вооруженные силы Украины. Саме це серійне виробництво виключно, починаючи від розробки і завершуючи уже готовим комплексом, дозволяє нам значно зекономити бюджетні кошти. Мої колеги сказали, що ми маємо комплекс, який втричі, підкреслюю, втричі дешевше, ніж імпортні аналоги. Першу партію безпілотних комплексів отримає Міністерство оборони. І вже найближчим часом апарати направлять до зони АТО. Ми пам'ятаємо рік назад, як ми були зв'язані руками по рукам безповітряної розвідки, як ми були зв'язані в тому, що ми повинні бачити за переднім краєм, на сьогоднішній день ми це бачимо. Наступний крок – це навчання персоналу і безпосереднє застосування. Крім представленого безпілотного комплексу, вітчизняні науковці почали розробляти бойові літальні апарати на державному підприємстві «Антонов». Завершити розробку може вже всередині наступного року. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». Народні депутати відмовилися взятися за законопроект, який передбачав скасування скандальної поправки про відтермінування впровадження електронного декларування чиновниками.
Його спікер Верховної Ради Володимир Гройсман ставив на голосування аж 7 разів, однак голосів не вистачало. Як відомо, наприкінці грудня офіційний Київ взяв на себе зобов'язання запустити роботу Національної агенції із запобігання корупції та впровадити електронні декларації держслужбовців у першому кварталі 2016 року. Ґрунтуючись на цьому зобов'язанні, Єврокомісія 18 грудня схвалила позитивний звіт щодо візової лібералізації для України. Але вже за тиждень Верховна Рада ухвалила бюджет, в який в останній момент вписала відтермінування подачі електронних декларацій чиновниками до 2017 року. Наша позиція полягає в тому, щоб паралельно ми прийняли закон про так звану нульову декларацію. Тобто для всіх громадян України, і для вас, і для мене, і для наших знайомих та родичів. Таким чином ніхто вже не зможе сказати, що я позичив гроші у тещі, або мені мій водій надав в користування мерседеса. Друга проблема. Проблема, власне, в самому законі про корупцію. Той, хто уважно його почитає, зверне увагу, що тодішній уряд на чолі з Яценюком і тодішнє керівництво парламенту на чолі з Турчиновим прийняли закон, по якому декларувати треба рухоме майно до 30 тисяч гривень. Не після, а до. До сих пор не запущена работа Национального агентства по питаниям запобегания коррупции. Решение о выборе 3 членов НЗК оспаривается сейчас в суде по некоторым членам. Сейчас нужно провести конкурс до выбором еще 2 членов НЗК. В предыдущей редакции закона планировалось до 1 апреля запустить механизм электронного декларирования. До этого момента осталось 2 месяца. Вопрос, может ли орган власти, еще не до конца сформированный, запустить электронное декларирование? Или же это будет опять профанация? Мер Києва Віталій Кличко звернувся до правоохоронців. Міський голова наголосив, жоден правопорушник з тих, хто розбазарював бюджетні кошти, досі не покараний. Результатів боротьби з корупцією немає. Про це мер заявив під час координаційної наради керівників правоохоронних органів столиці щодо стану протидії злочинності та забезпечення громадського порядку. Він зазначив, станом на середину січня за матеріалами аудитів, проведених профільним департаментом КМДА, відкриті 82 кримінальних провадження на загальну суму розтрат 396 мільйонів гривень. Звертаючись до прокуратури, міський голова наголосив, жоден порушник не покараний. Також Віталій Кличко додав, правоохоронці не захищають комунальників Києва під час демонтажу незаконних мафів, об'єктів мобільної торгівлі та рекламних засобів і незаконних забудов. За словами мера, патрульна поліція столиці не виконує і своїх обов'язків щодо боротьби з паркуванням на узбіччях, тротуарах та інших непризначених для цього місцях. При цьому парковки та підземні паркінги у центрі міста порожні. Мер запропонував присутнім не створювати ілюзію роботи і змін, а робити конкретні справи. У Міністерстві охорони здоров'я визнали в Україні епідемію грипу. За словами очільника відомства, у 18 областях перевищений епідемічний поріг в 11 з них на 50%. Збільшується кількість хворих серед дорослого населення і в Києві. В Україні епідемія грипу. Найвищий рівень захворюваності зафіксований в Рівненській області, найнижчий у Харківській. В целом по стране вирусом гриппа болеет или болело 2,6 миллионов наших сограждан. Из этих 83 подтвержденных летальных случаев. Так что в процентном соотношении это очень-очень-очень, это десятичная доля 1%. В групі ризику – вагітні, діти та люди літнього віку. Медикаментів в лікарнях вистачає, запевняє міністр. У нас сьогодні є запаси. Для того, чтобы из-за того, что мы ожидали ухудшения ситуации из многих разных факторов, как вы знаете, мы говорили на прошлой неделе, что с нами связалась наша коллега из Литвы, моя коллега из Литвы. Литва нам передала в помощь 4000 доз, 2400 доз, извините, Тамифлю и 27 тысяч с маленьким дозой Реленцы. В столиці жертвами вірусу H1N1 стали 19 осіб. В департаменті охорони здоров'я КМДА повідомили, що в муніципальних медзакладах з діагнозом ГРВІ та грип перебувають близько 1000 людей. При цьому збільшилася кількість важких випадків. На сьогодні на ранок в закладах охорони здоров'я знаходяться на госпіталізації 658 хворих на респіраторні вірусні інфекції та 263 хворих на грип. З цих 260 хворих 215 отримують лікування в умовах профільних відділень, 48 хворих перебувають в реанімаційних відділеннях. Київ – одне з міст, де епідпоріг не перевищений. Півторатижневий карантин у начальних закладах допоміг знизити захворюваність серед школярів. Та вимушені канікули все ж продовжать. Запобіжні заходи подовжені до понеділка.
до 1 лютого, але в п'ятницю буде знову засідання комісії з надзвичайних ситуацій, на ній буде вже остаточно прийнято рішення. А от серед дорослого населення захворюваність збільшилася у 2-3 рази. Аби зарадити розповсюдженню грипу, спеціальні комісії перевірятимуть умови праці на підприємствах. Стартують такі ревізії вже від завтра, почнуть з тих, де працівників найбільше. Температура оптимальна 20-21 градус по Цельсію, з вологістю від 50 до 70 градусів. Це основне. І друге, це режими провітрювання, режими дезінфекції, дотримання режиму миття. І третій пункт, це основний пункт, це що касається людей. Недопущення до виробництва, до роботи, до навчання, можливо, ймовірно, хворих людей. Попри ефективні заходи в боротьбі з розповсюдженням грипу, не відкидають і повторний спалах захворюваності наприкінці зими. Івана Біличенко, Андрій Гегеля, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». «Київавтодор» продовжує прибирати сніг з вулиць столиці. Працівники розчищають дороги місцевого значення, а також розширюють тротуари. Мер Києва Віталій Кличко пізно ввечері перевірив, як чистять столицю від снігу. Міський голова відвідав кілька ШЕО, зокрема на Троєщині, і поцікавився, як тривають роботи та де завантажують піском машини, які посипають вулиці. Очільник столиці також проїхався по набережній і кількома вулицям на лівому березі. За ніч з вулично-дорожньої мережі автодорівці вивезли понад 700 тонн снігу. З подробицями Богдан Бур'яненко. Напружений трафік та припарковані автівки. Відтак у вечірніх заторах стояли сотні машин, серед них і дорожня техніка. Через такі незручності автодорівці називають це снігоприбирання одним із найтяжчих. Це дуже збиває нашу роботу, тому що кожна машина закріплена за своїм участком, працює по технологічній карті, а дані ситуації змушують нас певні робити корективи, що затягує по часу прибирання нашої вулично-дорожньої мережі. Тому основні роботи розпочали після 10-ї вечора, коли інтенсивність опадів зменшилась, а дороги стали вільними від автотранспорту. Спочатку прибирання магістралей, потім тротуарів та невеликих вулиць. Схема відпрацьована. Вночі працювали 2,5 сотні спецмашин та десятки бригад. Використали чимало посипальних матеріалів. Результат – місто можна приїхати без ускладнень. За текущие сутки было израсходовано 2700 тонн соли, 1400 тонн было израсходовано песка соляной смеси. По соли, я хотел бы сказать, это наивысшее количество соли, которое было использовано в эту зиму. Не спатимуть дорожники и в цю ніч з міста вивозитимуть сніг. Будут вывозиться в первую очередь с центральных магистралей, где проходит общественный транспорт. Нам нужно обеспечить там максимальное движение трафика. Естественно, снег будет вывозиться с тротуара. Вы сейчас можете наблюдать, проехаться по городу. Везде работают бригады, отодвигают снег с тротуаров. Завдання на найближчі години – максимально звільнити Київ, щоб не допустити підтоплень та великих калюж. Бо вже в середу температура підніметься до 4 градусів тепла. За інформацією синоптиків, відлига триватиме мінімум тиждень. Хоча, за деякими прогнозами, весь лютий буде тепло. Теплом та з дощами. Богдан Бринанко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Мер Києва Віталій Кличко зустрівся з активістами, які відстоюють сквер Небесної Сотні. Доручив створити спільну робочу групу з активістів і представників столичної влади, щоб повернути до комунальної власності земельну ділянку на вулиці Михайлівській та зберегти сквер. Крім того, мер дав доручення директорові департаменту будівництва Олександрові Спасибку провести попередні переговори з представником власника земельної ділянки на вулиці Михайлівській і віднайти альтернативу судовим варіантам вирішення питання повернення земельної ділянки до комунальної власності та збереження скверу Небесної Сотні. Також Віталій Кличко доручив залучити до розгляду у Господарському суді Києва активістів, які відстоюють сквер, і узгодити єдину позицію та належну координацію діяльності активістів і представників КМДА. З 1 лютого сплатити за комунальні послуги можна буде без комісії за допомогою картки киянина. У столиці представили сервіс з головного інформаційно-обчислювального центру. Він працює вже 3 місяці, і за цей час ним скористалося 50 тисяч людей. Після реєстрації на сайті квитанції автоматично надходитимуть на електронну пошту. Заповнювати їх треба так само, як і паперові. Можна обирати, за які послуги сплачувати та скільки. Процедура потребує кілька хвилин, і це дозволить забути про черги. Нагадаємо, отримати картку киянина можуть всі – і пільговики, і люди, які працюють та проживають у столиці.
Ще рік тому, коли ускладнили взаєморозрахунки за комунальні послуги, фактично там законодавство змінилося, ми побачили, що відбувається. Черги, щоб сплатити за комунальні послуги, спростити якось фізично цю ситуацію дуже складно. Тому ми прийняли рішення розвивати онлайн-платежі. От, підкріпило нас в нашому такому бажанні і намаганнях інформація про фальсифікації паперових квитанцій. От, тому ми зробили на базі от муніципального комунального підприємства такий онлайн-сервіс. Після новини ефір телеканалу «Київ» продовжить Сергій Дойко з програмою «Столиця». Сергію, я тебе вітаю. Проанонсуй, будь ласка. Дякую, Олексо. В нашій передачі, в першій передачі «Столиця» будемо спілкуватися з народним депутатом України. І, відповідно, тема, головна лінія нашої бесіди – це сьогоднішній день у парламенті. Власне, багато чого сьогодні обговорювали депутати. Це був перший день під куполом у 2016 році. Власне, говорили і про співпрацю коаліції і уряду, про можливу відставку прем'єра. Говорили про зміни до Конституції в частині судочинства, в частині децентралізації. Ну і ключовий момент, найдискусійніший момент, що не могли вони, парламентарі, внести до порядку денного закон 3755. Це про протидію корупції, а, власне, поправка, мова йде про електронні декларації. Власне, це є вимогою щодо набуття отримання Україною безвізового режиму. А оскільки 6 разів спікер ставив на голосування щодо внесення до порядку денного і так і не внесли, то це, пишуть засоби масової інформації, серйозно ставить під сумнів набуття Україною безвізового режиму з Європейським Союзом. Як воно далі буде розгортатися, ситуація, і, власне, як прокоментувати можна оцей момент, будемо спілкуватися з нашим гостем Андрієм Вадатурським, народним депутатом України, членом депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», членом парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. В другій передачі будемо говорити на тему АТО, будемо говорити про Донбас, будемо говорити про ситуацію геополітичну, військову, зокрема. Нашим гостем буде Ігор Кабаненко, адмірал Військово-морських сил Збройних сил України, заступник міністра оборони України у 2014-2015 роках. Будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. Цікавого ефіру. І справді цікаво, чому народні депутати не хочуть подавати електронні декларації. У мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о 21-й. Будьте з нами. Ми вітання до вашої уваги. Найцікавіші новини зі світу спорту. Футболісти київського «Динамо» провели шостий спаринг на перших тренувальних зборах в іспанській Марбелії. У суперництві з аутсайдером другої бундесліги «Мюнхен» 1860 вони розписали мирову угоду. Під завісу першого тайму Ягодінський скористався пасом від Велозу з кутової позначки. На 54-й хвилині кияни пропустили гол у відповідь. У стартовому складі білосиніх вийшла група молодих виконавців, а вже по перерві їх підсилили гравцями основного складу. Свій останній спаринг на перших іспанських зборах «Динамо» проведе з польським «Лехом» у середу. А вже наступного дня футбольний флагман України повернеться додому. На футбольному меморіалі Олега Макарова визначилися фіналісти. У першому півфіналі Донецький «Олімпік» зустрічався з командою вільних агентів. Боротьби у цьому протистоянні не вийшло. Більш досвідчені донечани грали злагодніше. Та й гравці, які зараз перебувають на перегляді в «Олімпіку», горять бажанням виступати в прем'єр-лізі. Вже у першому таймі у воротах вільних агентів пробувала 3 сухих м'ячі. Після перерви підопічні Романа Санжара забили ще двічі, незважаючи на те, що половину другого тайму відіграли у меншості. У підсумку 5-0. Вперше представник Донеччини гратиме у фіналі меморіалу Макарова. Выиграть надо, выиграть хотим, но будем продолжать смотреть ребят. Когда поедем на сборы и будут более сильные команды, более сильные спарринги, там будет, я думаю, что более объективно. А так ребята все хорошо смотрятся, все стараются, поэтому до конца еще я не определен.
Суперником «Олімпіка» у середу буде представник першої ліги Чернігівська «Десна». Її поєдинок проти «Чайки» з Петропавлівської «Борщагівки» вийшов набагато напруженішим. «Чайка», хоча й виступає лише у чемпіонаті Київської області, грала дуже пристойно. Тривалий час вона вела у рахунку, потім поступалася, але врешті-решт відновила рівновагу – 2-2. Таким чином доля поєдинку вирішувалася в серії післяматчевих пенальті. Другий поспіль для «Десни». Перемогу в ній чернігівському клубу приніс його голкіпер Олег Шевченко, який відбив 4 з 5 11-метрових. Він тепер реальний претендент на головний індивідуальний приз турніру «Найкращий воротар». Хоча героєм Олег себе не вважає. Завтра будемо чувствувати, якщо виграємо. Поки рано. Ну а як взагалі впечатлення? Ну, виграли, раді, звісно. Давно участвуємо, не раз вигравали, хочемо ще раз виграти. На цьому все. Будьте здорові!